вчиться заново ходити. 19-річний Павло Сурило, який дістав поранення внаслідок ракетного удару по Запоріжжю 9 серпня, нині проходить реабілітацію в одній з клінік Австрії. За словами його матері Анни, через 4 місяці на хлопця чекатиме повторна операція. Це така, реабілітація тяжкохворих за кордон. Називається евакуація без меж. Це безкоштовно, повністю, і дорога, і лікування. Реабілітація проходить два часа в день. Реабілітолог приходить, займається ногою, хождення, розробляє ногу. І фізіотерапевт займається рукою. А він вже за місяць пішов, і через 4 місяці, коли він зможе вже повністю ходити сам, буде потрібно зробити ще операцію на голові. Анна Сурело розповідає, уламком ворожої ракети її синові травмувало голову, після чого паралізувало обидві ноги і праву руку. Хлопця прооперували в одній з лікарень Запоріжжя, втім наступного дня він впав у кому. 5 днів був в комі, а потім вже сам вийшов з коми. І його привезли з іншої реанімації до другої реанімації. Лікувався він там протягом місяця, а потім там була реабілітація ще 2,5 тижні. Була гарна динаміка, була чувствительність, появилася чувствительність в правій руці, в правій нозі. І згодом він зміг сидіти. Коли ми лікувалися, врачі запропонували нам подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Нагадаємо, ввечері 9 серпня армія РФ завдала ракетного удару по житловому кварталу Шевченківського району Запоріжжя. Тоді загинули 3 людини, 9 дістали поранень.